Апарат шокової заморозки Brivis VBL7R290. Апарати шокової заморозки або просто шокери призначені для швидкого охолодження та замороження сирих або приготовлених продуктів. Шокери є ідеальним вибором для закладів громадського харчування в будь-якому секторі, який готує. Потім охолоджує їжу, наприклад, у їдальнях, ресторанах, а також у закладах, які виготовляють напівфабрикати. У звичайній морозильній камері вам не вдасться досягнути швидкого замороження свіжої або гарячої продукції. Для цього потрібен шокер. Він швидко знижує температуру гарячих продуктів від 90 градусів Цельсія до низьких безпечних температур плюс 3 градуса або мінус 18 градусів Цельсія. Апарат шокової заморозки Brivis VBL7R290 має 7 рівнів для ДЕК 600x400 або гостроємностей ЖН 1/1. Зовні та всередині виготовлений із високоякісної нержавіючої сталі марки 304. Підключається в мережу 220 вольт та має потужність 1,5 кВт. Продуктивність. Режим охолодження. Знижує температуру від плюс 90 до плюс 3 градуси Цельсія, за рахунок чого охолодить 25 кг продукту за 90 хвилин, тобто всього за 1,5 години. Режим заморожування. Відповідно, від плюс 90 до мінус 18 градусів Цельсія заморозить 20 кг за 270 хвилин, тобто за 4,5 години. Окрім того, цикл роботи можна обрати по часу, встановлено по замовчуванню або по температурі. При виставленні роботи по часу апарат припинить активну роботу через 90 або 270 хвилин в залежності від вибраного режиму та перейде в режим підтримування температури. При виставленні роботи по температурі апарат відповідно перейде в режим підтримування температури після досягнення заданих параметрів – плюс 3 або мінус 18 градусів Цельсія. А за допомогою термощупа можна економити електроенергію, зупиняючи цикл, як тільки їжа досягне необхідних температурних показників. Камера апарату обладнана великим енергоефективним вентилятором. Рівномірний круговий потік повітря не тільки забезпечує рівномірне охолодження та мінімізує ризик пошкодження їжі, але й зменшує споживання електроенергії. За потреби ви можете обрати режим розморожування. Для полегшення прибирання на дні камери є дренажний отвір, волога з якого потрапляє у спеціальну ємність під шокером. Апарат шокової заморозки Brivis VBL7R290 поєднує в собі не лише зручність роботи, а й високу надійність, підтвердженням чого є 2 роки гарантії на даний виріб. Обирайте високоякісне та професійне холодильне обладнання торгової марки Brivis. Це високі стандарти, економія електроенергії, якість та довговічність.